Євросоюз надасть Україні 54 мільйони євро на підтримку енергоефективності. Ще 37 мільйонів спрямують на реалізацію інших проєктів у рамках угоди про асоціацію. Таких домовленостей досягли сьогодні у Брюсселі. Там перебувала українська делегація. Олена Абрамович розкаже більше деталей. Прем'єр, віце-прем'єр та ряд інших українських міністрів щороку тут, у Раді ЄС, очікувані гості. Звітують, як просувається втілення угоди про асоціацію і отримують чергову підтримку. Підписали сьогодні 8 угод різноманітних, в тому числі в розбудові інфраструктури українських автодоріг, в тому числі і підтримки української освіти, і в тому числі профтехосвіти. В багатьох інших сферах. Будувати дороги та розв'язки планують у Львівській, Тернопільській і Рівненській областях. Що ж до освіти, то Європейський інвестиційний банк надасть кредит для створення центрів професійної досконалості. Крім того, передбачені грантові кошти для утеплення і підвищення енергоефективності будівель вищих навчальних закладів. А ще на програми з утеплення житлових будинків. ОСББ зможуть отримати половину від вартості ремонтних робіт. ОСББ готують проєкт зараз, вони будуть включатися в цей процес. І саме головне, поки буде запускатися фонд, поки буде запущено практично перші проєкти, ми сьогодні відпрацюємо перші 10 пілотних проєктів, які відпрацюють по процедурі вже фонду. А це процедури, які розроблені і World Bank, і IFC, і нашими юристами. Верховний представник ЄС Федеріка Могеріні нагадала і про фінансову допомогу припортовим містам, які постраждали від економічної блокади Азовського моря. Що ж до нових санкцій проти Росії, то тут Брюссель поки що не готовий до конкретних заяв. Могеріні наголосила, за останні півроку Євросоюз і так значно посилив обмеження. У четвер лідери ЄС поновили секторальні санкції проти Москви, прив'язані до повного виконання Мінських угод. Минулого понеділка міністри закордонних справ поновили списки з прізвищами відповідальних за так звані вибори на сході України. І кілька місяців тому ми запровадили нові обмеження проти компаній, які будували Керченський міст. Необхідно також відповісти Росії дзеркальними заходами, не пускати російські кораблі в європейські порти, зауважив український прем'єр. Та прокоментував заяву російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова про нібито підготовку Україною провокацій в Азові. Україна ніколи, ніде не створювала жодних прецедентів щодо провокацій. Це є абсолютно брутальний напад Збройних сил Російської Федерації під їхнім державним прапором проти нашого суверенного, проти нашої суверенної держави, проти українського флоту і проти українських моряків. Деякі країни ЄС наполягають на необхідності направити міжнародних спостерігачів в Азовське море. Втім, конкретики в цьому питанні поки що немає. Із Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».